Співи, танці, розваги, їжа – ніби й звичайний фестиваль. Еге ж, втім, не все так просто. У Баратині вирішили пофестивалити із зовсім нерозважальною метою – поговорити про гроші. Адже далеко не всі розуміють, як витрачаються гроші громади. Ба навіть більше, не всі знають, що на ці витрати мешканці можуть впливати. Отож, громада зібралася у сільському парку, аби і відпочити, і нових знань набратися. Назвали це дійство «Манайфест». Ми сьогодні хочемо говорити про те, що бюджет можна приймати, обговорювати не тільки в кулуарах і в кабінетах сільської ради, але ми готові винести його на загальне обговорення жителів нашої громади. Грамотно ділити бюджет – справа не з легких, адже Баратинська громада нараховує цілих 24 села із приблизно 20 тисячами мешканців. Куди ж чиновники тратять гроші бюджету? Це медицина. Ми хочемо все максимально її не тому плані розвивати, звичайно, ми розвиваємо, але хоча б втримати на тому рівні, тому що сьогодні створили приватні структури нам конкуренції. Друга категорія, куди ми направляємо гроші, це, звичайно, ми дивимося на нашу освіту. Ми хочемо створити максимальні умови для дітей. Депутати одноголосно підтримують і розуміють, що освіта, медицина, культура для нас є спорт. Для нас є важливим. Ми рахуємося спортивним селом, тому ми ці напрямки. Аби кожен міг зрозуміти, як громада тратить гроші, у Баратині видали ґрунтовний і інформативний буклет, де у зрозумілій та лаконічній формі подані відповіді на питання, на що конкретно громада витрачала кошти торік, за якою логікою фінансисти складають бюджет громади, на що йдуть гроші в першу чергу, як кожен мешканець може впливати на бюджет тощо. Ми визначили ті моменти, які ми можемо підтягнути, які інструменти залучення громадян ми можемо впровадити. Ми розробили спільно з громадою нормативно-правові акти, де описали процес, тобто механізм, як люди можуть долучатися до подачі пропозицій до нашого бюджету. Аби не лише розказувати, а й чути людей, організатори фестивалю запровадили на дійстві особливу валюту – такий собі баратинський біткоін. За донат на ЗСУ кожен відвідувач міг його придбати і, так би мовити, інвестувати в ту сферу, яку вважає пріоритетною для громади. Так люди давали владі зрозуміти, куди варто спрямовувати гроші у 2025 році. Наша громада розробила свою банкноту, яка називається «Буркоін». Ми хочемо цією банкнотою повідомити наших жителів, що вони можуть її купити за певну там суму незначну. Ці кошти будуть йти на збір на наше ЗСУ. І цими «Буркоінами» вони можуть проголосувати, за яку більша галузь вони бачать потребу в розвитку нашої громади. Щоб визначити розмір земельного податку, який належить сплатити членам її сім'ї. Адже власником паїв є її чоловік. Тут дуже багато проблемних питань є, і практично я дивлюся, повірте, що дуже правильно буде, якщо ми зацепимо кожну галузь, тому що кожна галузь насправді потребує поповнення свого, як освіта, як дороги, як комунальна сфера, і навіть туризм у нас сьогодні є. Це теж важливо для сільської місцевості. Коли порахували результати, виявилося, що баратинці найбільш активно вирішили вкладати гроші в шкільну освіту. Друге місце поділили спорт і соціальний захист, а третє – культура на пункти здоров'я. Ще більш приємно, що на продажі буркоїнів для Збройних сил України у Баратині на фестивалі зібрали 32 тисячі 700 гривень. Софія Мартинюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.